За сценарієм навчань автобус оперативно-рятувальної служби з 10 людьми, які приїхали з карантинної зони, зупинився на Дніпропетровщині. Це саме той бус, що віз українців до місця обсервації у Нових Санжарах. У нього розбиті вікна, їх позатуляли плівкою. Щойно автобус зупиняється, його дезінфікують хлорним розчином. Тільки-но пасажири виходять з автобусу, фахівці беруться дезінфікувати транспорт всередині. Людей ведуть до заздалегідь обладнаних наметів. Одяг лишають перед входом. Далі – санітарна зона. А вже потім їх оглядають медпрацівники ДСНС. Перевіряють стан здоров'я. Бачите, на мені спеціальний одяг. Складається комбінзона, бахіл, перчатки, очки. І маска. За сценарієм навчання одного чоловіка, що прибув з карантинної зони, погіршилося самопочуття. Його відправляють швидкою до лікарні. А ось тут дезінфікують одяг. Цією установкою, кажуть рятувальники, користуються не тільки під час тренувань. Предназначена для дезінфекції, постельного, нательного белья, також гігієнічної помивки личного составу в польових умовах. Вона представляє собою автомобіль ГАЗ-66, на якому смонтировано непосередньо обладнання. Фахівці тренувалися знезаражувати транспорт, одяг, приміщення. Такий пункт санітарної обробки, кажуть, можуть облаштувати протягом 4 годин у будь-якому місці області. Я наголошую, що це ми маємо нагляд, що ми готові на першому етапі, коли кількість захворювань буде сотнями або, не дай Бог, тисячами. На жаль, наших ситуацій буде недостатньо. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».